Я був звичайним підприємцем міста Києва. Потім ранком проснувся від того, що гримить. Ідемте подивимося, що люди можуть самі зробити. Звичайні люди. Ми з Троєщини. Оце наш мікрорайон за 5 днів. 5 днів назад у мене було 5 пляшок смузі. А зараз 5 тисяч. 5 тисяч. Подивіться наш мікрорайон. Тут не то, що Кацапстан, тут миша не пролізе, як ми вгризлись в землю. З Троєщини. Мене Вітос звати, щоб видно було всім. Я дивився в очі оцим людям. Володимир Олександрович, арта насипає наша, ворожині. Я дивився в очі оцим людям. Я в них побачив перемогу. Чогось наша. Слава Україні! Слава! Було прийнято рішення 14 числа, в четвер, о 12 годині дня відбудеться урочисте прийняття присяги силами 10-ї окремої стрілецької роти ТРО і ДФТГ нашого. Присяга добровольця територіальної громади. Тобто ми даємо присягу собі як кияни насамперед. Кияни киянам. Добровольці добровольцям. Тому в нас немає однострою, ми його самі придумали. Однострій наш – це вишиван. Так як було колись 100 років назад, ОУН УПА приймала присягу Львові, Києві, в Харкові. І йшли трощити армію Муравйова і всіх отих пі***, які зараз знов на нашій землі. Богдан Анатолійович, командир 127-го окремого батальйону територіальної оборони Деснянського району. Всіх дуже радий бачити в цьому строї. Ті слова, які є в цій присязі, кожне слово окроплене кров'ю героїв наших. Кожне слово несе в собі глибокий зміст. Доброго вечора, ми з України. Будемо бити цю гідоту, яка прийшла на нашу землю. І будемо це робити разом з вами. України, ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться. Я сподіваюся, що за місяць-два вся Україна стане і сотні тисяч добровольців
будуть підготовлені, і крок за кроком вони змусять агресора піти з нашої України як мінімум до кордонів, які були до 14-го року. Кожен з вас постоїть на чолі кольцу. Та кількість людей, які сьогодні тут стоять, кваліфікант саме, щоб кожен з вас залишився живим. Але саме головне, відстояв нашу з вами свободу. Щастя вам, здоров'я, успіхів, перемоги. З нами весь світ. Ми отримуємо необхідну допомогу і необхідне озброєння. Я дякую вам всім. Слава Україні!